Я знав священника, який був у полоні. Шрам на скроні, чорні збиті долоні. Телефонні розмови з донецькими операми. Трофейний «Опель» із польськими номерами. І ось він мені говорив. Інститут церкви поєднує нас усіх подібно до цегли. Випалює нас у вогні. Скріплює нас для ґрунтовки. Хоча все це втрачає сенс уже під час арт-підготовки. Ще він говорив. Спитай мене про воскресіння. Я відповів, щоб воскреснути, потрібне везіння. Праведникам якраз не щастить в основній їхній масі. Я люблю говорити про ворогів у минулому часі. Спитай мене про прощення. Я маю що відповісти. Прощення передбачає, що частина маріан – атеїсти. Я принесу своїм ворогам на могили квіти. Кара Господня настигне всіх. Вам, атеїстам, не зрозуміти. Війна мене навчила не говорити про втрати. Живими краще. Живих, принаймні, можна порятувати. В живих є те, що не дає їм лягти в траншею. Здається, ви, атеїсти, називаєте це душею. Я думаю іноді, чи зрозуміють нас наші діти. Серце моє легке, і обійми мої розпростерті. Моєї любові стане на всі, навіть на тих, хто хотів мене вбити. Піду до речі, нагадаю їм, що їх чекає по смерті. Просить залізничні перегони. Місяць світить всім замерзлим подорожнім. Ідуть на Київ добровольчі батальйони, ідуть під небом, опівнічним і порожнім. Кожен має свою власну нагороду, кожен має недовіру і сміливість. Будуть різати таку саму голоту, щоб відновити справедливість. Маршуватимуть колони по Ріділі, під мостами виставлятимуть сторожу. До церков уранці кожної неділі сходитимуться на службу Божу. Буде їм ім'я Христове наче види. Будуть слухати про муки і тортури, будуть зігнутих від страху посполитих волочити до комендатури. При багатті, наче безпритульні, будуть згадувати спалені домівки, будуть кулеметами патрульні вибивати іскри із бруківки, буде рватися вночі сигнальний постріл. І можна буде, по ненадто втішних вістях, вирватися на оперативний простір і загубитися на передмісті. Буде поле зимувати перестигле, під усю цю маячню і колотнечу. Нам з тобою неабияк пощастило завойовувати порожнечу, іти на світло з цього простору нічного, зимувати у старій світобудові. Нам з тобою не лишилося нічого, крім любові, звісно, крім любові. Пливи, рибо, пливи, ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова, править твій маршрут, шиє тобі парашут, пасе тебе в глибині при своєму стерні. Коли зелені зірки падають гирло ріки, тоді твоя стернова промовляє слова. Це ось мої сни, це рибальські човни, це ніч, це течія, це смерть, певно моя. Життя – це тиша й сміх, його стане на всіх, його вистачить всім, всім коханням моїм. Тому лети, рибо, лети. Я знаю всі мости, знаю всі маяки, роблю все навпаки. Лише твої слова, лише таємниці й дива, лише сповідь і піст в одному з портових міст. Кохай, рибо, кохай. Хай без надій, хай. Хай без жодних надій. Радій, рибо, радій. Любов варта всього. Варта болю твого. Варта твоїх розлук. Варта відрази йому. Псячого злого виття. Шаленства та милосердь. Варта навіть життя, не кажучи вже про смерть.